Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. І пам'ятаєте ці кадри? Американець Ніл Армстронг вперше ступає на поверхню місяця і промовляє історичне. Це маленький крок для однієї людини, але величезний стрибок для всього людства. Але ви здивуєтеся, наскільки багато людей вірять, що на місяць ніхто не літав. Легендарну висадку американських астронавтів на місяць рівно 55 років тому і досі жваво обговорюють як виставу, цілком зняту у павільйонах Голлівуду. Мій колега, наш історичний розслідувач Стас Ясинський, зібрав вражаючі подробиці польоту на місяць, а також сумніви тих, хто вважає цей факт казкою для землян. Першими на місяці, про це знають навіть школярі, були американські астронавти з Аполлона-11 Ніл Армстронг і Баз Олдрін. Але мало хто чув, першим на супутник Землі міг спуститися ось цей чоловік. Його звали Волтер Шіра. Він до того вже двічі літав в космос і очолював екіпаж Аполлона-7. Але Шіра в перші години польоту захворів на застуду, що призвело до дивних наслідків. Він поводився неадекватно, сварився з пунктом управління і наповнював маленьку кабіну космічного корабля використаними серветками. Екіпаж повернули на землю, а сам Уоллі Шіра пішов у відставку одразу після посадки. Ще один сюрприз. Ось так виглядає маршрут корабля із землі до місяця. Він називається місячною трасою Кондратюка. Бо саме українець Юрій Кондратюк в 1929 році вперше відкрив світові найсприятливіше для старту равликову траєкторію, на якій і було засновано весь проект Аполлон. Цікавий факт. Посеред Другої світової війни Кондратюк зник безвісти. Але його зошит з розрахунками космічних польотів після окупації Німеччини знайшли на секретній військовій базі в Пенемюнде. Саме там німці розробляли свої ракети «Фау». Але повернемося до Аполлона-11. Ось легендарний знімок. На ньому астронавт Ніл Армстронг позує на фоні американського прапора, що його першопрохідці встромили у поверхню місяця. Але якщо придивитися уважніше до прапора, то можна потрапити в капкан сумнівів. Зоряно-строкатий стяг розвивається. От тільки проблема в тому, що на місяці нема атмосфери, отже і вітру. Подібні маленькі сумнівні деталі, якщо поставити за ціль, можна відшукати і на інших місячних фотографіях з місії Аполлон. Тут тіні астронавтів падають не паралельно одна одній. А ось тут База Олдріна чомусь видно, хоча він мав би знаходитися в абсолютній чорноті місячної тіні. Все це стало приводом для появи однієї з найбільших конспірологічних теорій. Вона полягає в тому, що всі фото і телетрансляції з місяця недосконала підробка. Це Білл Кейсінг, американець, що заробляв на життя написанням інструкцій до мотоциклів і порадників для фермерів-початківців. В 1969-му він влаштовується технічним письменником фірму Rocketdyne. Компанія займалася створенням ракетного двигуна F-1 для ракетоносія Сатурн-5. Ця ракета виводила в космос американські Аполлони. В 1976 році Кейсінг несподівано звільняється і видає книгу під трохи фантастичною назвою «Ми ніколи не бували на місяці». Письменник називає містифікацією всі 6 польотів на місяць, які були здійснені з 1969 по 72 рік в рамках місії Аполлон. Здебільшого Кейсінг фокусується на аналізі фотографій і телетрансляцій і шукає нестиковки. Пізніше НАСА і дипломовані вчені пояснять кожен з цих моментів. Наприклад, прапор на місяці розвивається без вітру, бо в нього був встромлений спеціальний дріт, якого, вочевидь, позбулися на наступних етапах місії Аполлон. Утім, це не заважає ентузіастам і навіть науковцям підкидати вугілля в топку місячної змови. За деякими версіями конспірологів, наука і сьогодні не спроможна посадити космічний корабель на місяць через особливості гравітації. Окремо хочу сказати про російських колег Кейсінга. Ті йдуть далі за інших і заявляють, що американці взагалі не літали в космос аж до 1981 року. На що сам Білл Кейсінг на початку 90-х відповідає? В космосі в 60-х не було і Юрія Гагаріна. Ви знаєте, що вражає і лякає найбільше?
Кількість тих мешканців планети, які вірять, що їхні уряди їм брешуть стосовно космічних польотів. Таких в США 12%, і це небагато, бо в Росії таких більше половини, аж 57%. Це дивно, але людям подобається вірити, що світовий уряд фальсифікує їхню реальність. Що й казати про жорстку, неймовірну дійсність війни в Україні. Ті самі люди, що вірять в місячну змову, легко погодяться, що наша війна – це ще одна вистава, спланована світовим урядом та військово-промисловим комплексом задля збагачення і контролю. Утім, саме такими адептами змови, які вірять, що всі їх обманюють, і справді найлегше маніпулювати. І політ на місяць – хороший тест на інтелект. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, марафон «Єдині новини».